школа достатньо давно чекала цю котельню. Котельня була стара на цьому місці, все демонтовано, все розібрано. Побудована сучасна котельня вартістю більше 2 мільйонів гривень. Побудована вона з українського обладнання, є тільки там пальники французькі. Котельня дуже сучасна. Це один з перших кроків, які ми робимо для того, щоб модернізувати систему теплопостачання міста. Ми чітко розуміємо, що ми не можемо собі більше дозволити платити більше і опалювати повітря. Завдяки цій котельні тепер витрати газу скорочуються на 40% з попередньо з тою, яка була, і витрати електроенергії на 50%. Котельня автоматична, тобто ще не потрібно, скажімо так, операторів, які наймаються на сезон, але місце для обслуговуючого персоналу є санвузол, все для того, щоб котельня працювала. Котельна автоматична, це дозволяє знижувати подачу тепла в залежності від погодних умов або взагалі припиняти його. Тобто я думаю, що це позитивний такий приклад не тільки для бюджетних установ, а й для багатьох підприємств, установ нашого міста для того, щоб зменшувати енерговтрати. Це зроблено виключно за кошти міського бюджету, за кошти територіальної громади. З такою, скажімо так, з такими показниками економії ці кошти дуже швидко повертаються назад. Бюджет.